дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Респіраторні захворювання турбують кожного року майже усіх людей. Але цей вірус, який сполихнув сьогодні майже усю планету, коронавірус, саме про нього будемо говорити з лікарем, лікарем-терапевтом вищої категорії. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, що робити саме з цим вірусом, як його розпізнати. Найголовніше – це як зберегти своє здоров'я і своїх близьких, так? І що робити, якщо ви вже захворіли. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Іван Кондратенко сьогодні присутній в нашій студії. І ми будемо саме про це говорити – коронавірус. Тож, що це за вірус, наскільки він страшний, ось справді сколихнуло усю планету. Що нам робити у цій ситуації? Доброго дня, Юлія, доброго дня, наші глядачі. Стосовно коронавірусу, це сімейство вірусів, які вже відомо для людства. Ми стикались, тобто людство вже стикалось з вірусами цього сімейства протягом початку другого тисячоліття. І це теж були епідемії, але невеликих масштабів, саме епідемії, тому що зараз коронавірус COVID-19, це вже переведене в рівень пандемії. Тобто це хвороба розповсюдилась по всій земній кулі. Що ми маємо? Це вірус небезпечний, це вірус, який може вбивати. Але, знову ж таки, ці наслідки таких властивостей мають будь-які віруси, в тому числі сімейство коронавірусу. Знову ж таки, повторюсь, людство вже стикалося з цим і успішно справилось з цими такими ситуаціями. На теперішній час ця ситуація набагато складніша, звісно. А от чому вона цього року от така складна? Якщо людство вже справлялося і бачили раніше, що це того ж сімейства, то чому цього року стільки смертей і чому ситуація вийшла з-під контролю? Це плата за цивілізацію. Це моя особиста думка. Тому що кількість людей зростає, щільність населення на планеті збільшується. І природа змінюється, як і змінюється людина. Віруси мутують. Оцей вірус, який зараз вірує по світу, він передався від тварин, диких тварин, до людини. Ще до кінця не встановлено, від якої саме тварини, але знову ж таки цей факт вже підтверджено, що вийшла мутація і вірус зміг передатись і інфікувати людину. Справа в тому, що, знову ж таки, да, щільність населення, тобто передача цього вірусу, який насправді менш заразний, ніж вітряна віспа, ніж кір, він менш заразний, але за рахунок того, що він передається при тісному контакті, тобто спілкуванні на відстані там, менше 2 метрів, цей вірус передається від людини до людини. Знову ж таки, він виник, спалах виник в Китаї, де дуже велика щільність населення. Тобто ця одна з провинцій Хубеїв, які були такими очагами епідемії, там, якщо я правильно гадаю, до 90 мільйонів осіб. Ну, на секундочку, багато, уявляємо. Звісно, звичайно, так. Вдвічі більше, ніж все населення України. Знову ж таки, переміщення людей в сучасному світі відбувається дуже швидко і на великій відстані. Знову ж таки, будь-який вірус, як і коронавірус, COVID-19, мають так званий інкубаційний період. Тобто людина ще не захворіла, тобто немає симптомів хвороби, але вже вона інфікована і вона вже виділяє цей вірус. Ну тут і страшно, справді, бо ти дивишся, нібито людина здорова, ніяких проявів захворювання немає, а вона може тебе заразити. І знову ж таки, я, можливо, там додам нашим глядачам такого остраху, тому що встановлено, що до 90% людей, які перехворіли на коронавірус, вони перехворіли у безсимптомній або легкій формі, тобто у вигляді звичайної застуди. Скажіть мені, будь ласка, шановні наші глядачі,
хто останнім роком хворів на застуду та не звертався за медичною допомогою. Та я думаю, таких чимало, дуже багато. Чимало таких людей. Тому зараз ми йдемо по такому ж самому варіанту. На жаль, я вважаю, це моя особиста, знову ж таки, думка, що кордони потрібно було перекривати ще місяць тому, і карантинні заходи потрібно було вводити, і, знову ж таки, на мою думку, можливо, більш жорсткі, ніж зараз, і покарання за це. Тому що давайте так, чесно відповімо, всі знають, що зараз заборонено, да, виконувати, там, працювати і так далі, тому подібне. Але, знову ж таки, кожен з вас, якщо вигляне у вікно або вийде на вулицю, подивиться, що чимало людей порушують всі ці норми. Тому що таким чином наражає на небезпеку себе і своїх близьких, і оточуючих людей. Тому що людина може хворіти, але не усвідомлювати, тобто не відчувати це, і вона буде розповсюджувати інфекцію. Пане Іване, станом на сьогодні в Україні, що відбувається, скільки зараз людей звернулися до лікарні? Ну, особливо, звісно, нас хвилює Дніпро, але ж, можливо, так, загалом, з приводу тих даних, які є на сьогодні в Україні. Дивіться, офіційна статистика каже, що на теперішній час, але знову ж таки, це в мене цифри на ранок, і вони будуть, я вас запевняю, вони будуть змінюватися кожного дня і майже, можливо, кожної години. Було зафіксовано 21 підтверджений випадок смерті. Вибачте. Ой, слухайте. Вибачте. 21 так. Випадок інфікування. Богово рада, вибачте. Точно встановлено, що 3 особи, які хворіли на COVID-19, померли. Можна там рахувати, що у нас там шалена смертність скажена, але це насправді не так. Ну, якщо це просто математику казати. Наскільки я, і знову ж таки, я спираюсь на офіційні джерела інформації і пропоную нашим глядачам, знову ж таки, довіряти офіційним джерелам. Якщо ви не довіряєте там місцевим якісь там і так далі, тому подібне, то беріть до уваги інформацію, яка розповсюджується світовими організаціями, наприклад, ВОЗ або CDC. Спирайтесь на офіційні джерела, тому що в соціальних мережах і так далі розповсюджується багато фейків. Mm-hmm. Якісь там примарні способи профілактики, пити кип'ячу воду, бо вона змиває вірус в шлунок і так далі. Ну, дуже багато маячні, дуже багато фейків, неправдивої інформації. У Дніпропетровській області зараз офіційно підтверджено 2 хворих на ковід. І до 9, якщо я правильно згадую, до 9 осіб з підозрою на COVID-19. Знову ж таки, я чесно кажу, моя особиста думка, ці цифри і по країні, і по нашій області будуть збільшуватися щодня. Тому що це закони віруса, закони медицини, біології, розповсюдження вірусу і так далі. І якщо кожна людина особисто не прийме рішення і не буде дотримуватись певних правил, ця цифра буде збільшуватися кожного дня. Ну, дивіться, вже всі, звісно ж, ніхто не хоче хворіти. Всі прийняли, я думаю, що рішення не хворіти, щоб були профілактичні якісь заходи. І треба зараз зрозуміти, як правильно все робити, для того, щоб не захворіти ні в якому разі. Чи допоможуть ті маски, яких зараз в аптеках, кажуть, немає? Ну, насправді, от є в аптеках маски чи немає? Шиють зараз люди на замовлення. Я бачу, мережа просто майорить тими масками, які розповсюджують люди, так? Ну, насправді, що відбувається з масками, чи вони захищають так настільки, наскільки це говорять про це? Знаєте, є таке народне прислів'я, кому війна, а кому мать рідна. І ця ситуація з коронавірусом, насправді, це дуже показник такий, не тільки в Україні, але і в усьому світі. Відношення держави до своїх громадян, відношення громадян один до одного. Якщо казати про засоби профілактики захисту, є єдиний такий захід, який дозволить людині
не захворіти. Це самоізоляція. Тобто людина не контактує з іншими людьми жодним чином, і вірус банально не зможе потрапити в цю людину. Скільки треба днів не контактувати? До тих пір, поки в регіоні не буде зафіксовано нових випадків захворювання на COVID-19, плюс 14 днів. Тому що, ще раз скажу такі цифри, до 80% людей хворіють на коронавірус безсимптомно або в легкій формі. Ну, дивіться, пане Іване, от зараз до 3-го числа усі будуть сидіти вдома. Ну, так, візьмемо за приклад тих людей, які справді дотримуються, так, до 3-го числа. Потім вони вийдуть, усі вийдуть на роботу. І що ми побачимо? Картина може змінитися і в гірший бік навіть. Не одразу, а десь через тиждень-два. І я маю таку думку, що керівництво держави буде змушено продовжити карантинні заходи на ще більший термін. Тому що те, що було зроблено, ці два тижні наступні, вони покажуть. Якщо захворювання буде зростати, це однозначно буде показання для того, щоб карантинні заходи продовжувати. Тому що вірус вже розповсюдився. Ті офіційні цифри, які я назвав, давайте я так, знову ж таки, буду лякати, але змушений, тому що це є відкритою інформацією, за математичними розрахунками, справжніх хворих, які теж хворіють на коронавірус, але не знаходяться в лікарні, або навіть взагалі не зверталися до медичних працівників, мінімум в 10 разів більше. Це мінімум. А скоріше в 100 разів. Тому що це закони, знову ж таки, біології, вірусології і все таке інше. Варто чи панікувати, скупати туалетний папір і гречку, да, що робили наші люди, як завжди. Да? А дехто наживається, продаючи маски, які стоять там 20 копійок собі вартість, вони зараз там 20 гривень, їх знайти неможливо. Знову ж таки, всі ці способи індивідуального захисту, вони повинні бути розумні. Якщо ви використовуєте маску, то носіть її там, де вона дійсно потрібна. Тобто в місцях скупчення людей. Якщо ви заходите в магазин, в аптеку і так далі, тому подібне. Там, вона нас захистить зараз. Чи ні? От, вона так, дасть певний рівень захисту. Якщо людина знає, як користуватись маскою. Тому що от ця звичайна маска, да, якою стороною її вдягати, відкриває такий секрет. Немає жодного значення. Далі. Така маска захищає максимум до 2 годин. Коли людина виходить з магазину і так далі, йде по вулиці в масці, що відбувається? Перепад температур, які зараз є, і маска просочується водяними парами з нашого дихання. Тобто вона зволожується. І вона втрачає взагалі свої властивості. Що я бачу зараз? Дуже багато людей ходять в масках на вулиці. Навіщо це? Дуже багато людей носять маски ось таким чином. Це взагалі не захищає ні від чого. Просто отак вдягли, якось там трохи. Не захищає. Спустили і їдемо в власній автівці. Ну, навіщо тоді все це взагалі робити? Вона ж не потрібна там, насправді. Якщо ви скористалися маскою, все, вона ж називається одноразова. Якщо це тканинні маски там, і так далі, якщо там когось є респіратор і так далі, тому подібне. Всі ці засоби є одноразовими. Хто там шиє багаторазові? Обробляти і дуже дотримувати заходів безпеки, тому що той вірус, який, можливо, сидить на масці, ви взяли, стягли, в карман поклали і знову вдягли. Що далі? Цей вірус, який там був, ви його вдихнете. До речі, кажуть, що вірус може бути, наприклад, на поверхнях, так, телефон, чи це те, чим ви користуєтесь. Якщо потрапив туди вірус, то до навіть 3 діб він там може зберігатись. Чи правда це? Так. Вірус зберігає свої властивості, тобто заразність до декількох днів на певних поверхнях. Тому, наприклад, знову ж таки, для наших глядачів, хто за останній день
навіть так, останні три дні хоча б двічі на день обробляв свій власний телефон. Обробляв спиртовмисними засобами. Впевнений, що небагато. Я думаю, таких мало людей, так. Тобто ви вже наражали себе, хоч ви там в масці ходите, хоч якось, руки там собі пшикали, тому що зараз неможливо нічого знайти, все розкупили, медичні працівники не можуть забезпечити себе, да, щось придбати. Держава, на рівні держави і так далі, є велика кількість проблем з цього. Тобто, якщо ви вже дотримуєтесь, то обробляйте власні телефони декілька раз на день, там вийшли на вулицю, вже йшли, торкались і так далі, тому подібне. Не торкайтесь власного обличчя. Якщо ви захворіли, будь ласка, залишайтесь вдома, зв'яжіться з вашим лікарем, з яким ви підписали декларацію. Хто не встиг цього зробити, ну вибачте, було б більш ніж достатньо часу клепку мати в голові і щось зробити з цього приводу, і мати все ж таки свого лікаря. Зверніться до свого лікаря, поспілкуйтеся з лікарем, отримайте інформацію, консультацію. Лікар буде контролювати ваш стан і порадить вам, що робити. Надасть поради щодо самоізоляції і так далі, тому подібне. Коли вже треба от справді бити паніку? Ну, я говорю зараз про ті випадки, не 37, наприклад, температура, так? А коли вже починає ось вона там підвищуватись, ну, не знаю, там за 38, ось так, то це вже паніка чи що? Чи от як тоді бути? Справа не в показниках температури тіла людини, а справа, от єдине, сама така страшна риса цього віруса, що він вражає легеневу систему, легені людини і викликає недостаток кисню в організмі. Тобто, якщо людина просто має якісь застудні явища, температуру, там, сухий кашель або вологий кашель, там, якусь нежить, так, там, шмарклі, та все таке інше, то, скоріш за все, це застуда або коронавірус в легкій формі. Якщо людина починає відчувати задишку, тобто важко дихати, людини не вистачає повітря, це однозначний симптом, з яким необхідно людину шпіталізувати. І знову ж таки, для цього потрібен свій лікар, якому хворий може зателефонувати і порадитись. Як у нас зараз, ну, така ж сама ситуація з нашими декларантами, з якими там, зі мною, з нашими фахівцями нашої практики підписали декларації. Ці люди на телефонах, ми все під контролем. Ми постійно спілкуємось, надаємо поради, що робити, і по лікуванню, і по самоізоляції, і все таке інше. З приводу того, що є зараз у лікарнях, чи можете ви трошки теж розвіяти ті сумніви, які зараз є у людей, нашого міста особливо, так? Чи достатньо тих тестів, які можуть справді, за якими ви можете дізнатися, є у вас коронавірус чи немає? Чи є ті апарати, так, які допоможуть вам дихати? Так? Тобто, насправді, чи цього усього достатньо на сьогоднішній день у нашому місті? Давайте я так відповім. Достатньо і недостатньо. І зараз поясню свої слова. Стосовно тестів, наразі у вільному продажі або в клініках, зокрема там міста Дніпра, я не розполагаю таку інформацію, що наявні тести. Є єдине місце, де вони в наявності, тест-системи, це Дніпропетровська клінічна лікарня номер 21 імені Попкової, тобто міська інфекційна лікарня, да, які всі знають, на Канатній знаходиться. Там в цей заклад шпиталізують всіх людей з підозрою на коронавірус. Офіційно проводиться забір матеріалу, біологічного матеріалу, який тестується і потім відправляється в Київ для підтвердження. І тільки після отримання позитивного результату з Києва людині встановлюється діагноз коронавірусу. Чи вистачає обладнання і все таке інше? Я вам скажу так, ті ресурси людські в першу чергу і технічні, які зараз в наявності, якщо далі буде протікати епідемія там, в наших умовах, в нашому регіоні, все буде добре. Якщо люди продовжують нехтувати правилами особистої безпеки,
чхати, ходити, гуляти, спілкуватися, стояти в чергах бабусі і дідусі, які там обов'язково потрібно комуналку заплатити, які є групою ризику щодо саме смерті від цього вірусу, то жодних ресурсів не вистачить. І це було продемонстровано багатьма країнами. Чому зараз і можновладці лякаються? Тому що жодна система охорони здоров'я жодної країни була не готова до такого розвитку подій з коронавірусом. Тобто наявні ресурси технічні та людські було недостатньо для того, щоб надати допомогу всім, хто захворів. Це ж чудовищна ситуація, коли в Італії лікарям приходиться вирішувати, кого підключити до апарату з киснем, да, штучної вентиляції легенів, а кого не підключати. Поставте від себе на місце такого медичного фахівця. Ви будете вирішувати людські судьби. Це дуже жахливо. Якщо ви будете нехтувати, ходити з хати, можливо, для вас це просто не життя і перейде. А для бабусі, дідусі, ваших там, сусідів і так далі, це може закінчитися труною. Пане Іване, ну от наостанок хочеться насправді, щоб ми трошки хоча б мали хоч щось позитивне з того, що зараз є. Звісно, потрібно усе робити для того, щоб не наражати ні себе, ні своїх близьких на небезпеку. Так, треба дотриматись усіх правил. Але ж, можливо, ще є щось, чим люди зараз нехтують найбільше. Ну от дихати свіжим повітрям хочеться вже всім, правда? Чи можна це зробити на балконі? Ну, я не знаю. Можна, так? Тобто вийти отак за цей проміжок часу, вийти просто подихати на балконі там, свіжим повітрям, зайти назад до кімнати. Ось, це те, що ми можемо зараз зробити. Тому що ви вийдете в під'їзд будівлі і приїдете в ліфті, в якому, можливо, приїхала людина хвора на коронавірус. Ось так. Вірогідність є? Є. Чому зараз, яка кажуть, максимально обмежити всі будь-які спілкування між людьми. Максимально обмежити. Якщо можливо, це найкращий випадок, це самоізоляція. Тоді шанси, що людина захворіє, майже нуль. Ми будемо так намагатись робити. Я вам дуже дякую, що справді розповіли трохи більше про цей коронавірус, який був невідомим так, до сьогоднішнього дня. Ще й досі не знають, що з ним робити і як. Оцей спалах приглушити уже в усьому світі, так? І підбирається насправді цей вірус і до нас. Сподіваємось, що все буде добре, сподіваємось на позитивні результати і будемо намагатись не наражати інших на небезпеку. Останній момент, я хочу попросити всіх людей. Розвиток цієї епідемії, зокрема в нашій країні, залежить від кожного з нас з вами, від нашої з вами поведінки. Якщо ми з вами всі разом будемо дотримуватися цих заходів, ми зможемо це подолати. Будуть знайдені ліки, вже ведеться робота. Буде знайдена вакцина і вже йдуть випробування в світі вакцин проти цього вірусу. Людство зможе це пережити, прожити і все буде добре. Але ми всі переживемо цю епідемію, але знову ж таки, з якими наслідками? І які ці будуть наслідки – залежить виключно від кожного з нас з вами. Я вам дуже дякую, пане Іване. Ну що ж, тримаємось. Все буде добре. Все буде добре. Будемо на це сподіватись. Ну а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.